Слава, здравствуй, Украина! Сегодня, как и обещано, как и всегда, я в газете «Коло», 700 секунд, будем пытаться в 700 секунд вписаться. Татьяна Цирюльник. Доброго ранку вам. Включил, що пошло. Він добрий. Да. Ну що ж, чим нам запам'ятався цей тиждень? Не буду навіть посміхатись, такі події буремні у Полтаві відбуваються. Особисто для мене тиждень почався в середу. От у середу я в відпустці взагалі була, зайшла в новини і побачила, що в нас відбувається страшне в Полтаві. От просто страшне. Спочатку вийшли жінки з плакатами під арку, звісно, ми ж правильно говоримо. Ну, це да, місцеві жителі. А потім година, і я знову дивлюся новини, а там уже заміс. Там уже ножові поранення, там уже якісь постріли, там уже моя журналістка дихнула газу, пише. От, ну, просто хаос, кошмар, і на фоні цього абсолютна бездіяльність влади. Поліції, яка то вона нікого не затримала, то вони когось затримали. Я так розумію, якби люди не прийшли під УМВС, то так би воно і залишилося зовсім все безкарно. Я не знаю, що у нас в Полтаві робиться. Просто кошмар був. За середу я хочу акцентувати внимание. За Сашу Кобу всі говорять, да, за нього переживають. А за второго парня Дмитрий Юденко, по-моему, не помню, фамилия у меня записана. Все почему-то молчат, а у парня тоже очень сложная ситуация. Он сам из Щутова, 31 года, он в больнице. Его уже и в реанимацию был момент переводили. То есть была тоже такая ситуация для него очень сложная. И почему-то вот, как-то не переживает никто. Батальон небайдужих, кстати, мне отписались, что переживает. Вопросов нету. То есть собирают деньги, пытаются направлять туда все. Вот на фоне цього не можна мовчати. Я роблю такий висновок. Ні про поранених не забувати. От просто преса повинна не мовчати і все помічати. Бо якщо не ми з вами, якщо не наші колеги, то хто? Ну, хто буде інформацію надавати людям і допомагати, підказувати, я не знаю, що направляти хоча б. Ну, направляти це дуже круто. Ми на себе беремо місію. Ну, може бути мировоззрення людей. Ну, круто, не круто, ми є. І ми показуємо те, що є в житті. Ми є, да, і ми показуємо. От, і після цієї середи у нас весь тиждень такий, в четвер, що у нас відбулося. Ну, захоплення будівлі міської ради відбулося. І на фоні того, що влада кудись зникла, от вона не повинна була зникати, треба було залишатися на місці. От, і вони зараз... Де... Не, подождіть, це в п'ятницю пройшло, по-моєму. П'ятницю. Уже конкретно, непосредственно захват произошел в пятницу. Захват був у п'ятницю. А в четвер була моя публікація на фоні буремних подій. Інформація, яку я отримала, я за неї відповідаю. Журналіст з 10-літнім стажем. Я не могла змовчати, коли дізналась, що є дуже серйозна прив'язка до подій у середу першого заступника міської ради. Я написала цей матеріал невеличкий, я потім отримала дзвінки з проханням чемним це все зняти, переписати. Але це не влаштувало, звісно, тому що я не зробила так, як від мене вимагали. Ну що ж, підемо в суд, підемо на детектор брехні. Було требування все-таки к вам определенне? Ну, вимога, вона варіювалася. Спочатку напишіть, от, що я не причетний. Потім поставте скасування. Ну, четверо юристів допомагали, я так розумію, тому і вимоги мінялись. А потім це все вийшло в публікацію про те, що коло не вистачає переглядів. І воно намагається роздувати сенсацію. А я не можу мовчати. Це обов'язок журналіста інформувати. Це суспільно важлива інформація. Хорошо, п'ятниця, субота. Что вы видели, как вы видели со стороны, со своей, как журналист? Я закинула свою відпустку, в якій я була, приїхала в п'ятницю, пішла на мітинг до стін міської ради. Ну, те, що я побачила, ну, не зовсім мені сподобалось, тому що потрібна, знову ж таки, організація хороша, те, про що ми з вами говорили. Ну, люди прийшли, але їх було вже менше в п'ятницю ввечері. Їм хочеться робити якісь дії. Там те, що ми підписалися під вимогами, я під ними підписувалась, цього мало.
От треба, ну, поводир, от хто чітко людям скаже, так, зараз ми робимо оце, оце і оце, і очікуємо такого-то результату. А просто так зганяти людей на мітинг, щоб постоять, то цього вже мало. Людям треба підказати. Тань, ваше відношення до того, що з других городів приїхали люди? Я, до речі, була вчора на мітингу і бачила випадково от мітинг по забудові Зіньковська 4. Да, там підприємець хоче побудувати, ну він вже там 3 роки, я так розумію, будується по дозвільних документах, які я бачила. І от зараз на фоні подій у Арці пішло розхитування ситуації. Ну, це я так побачила, певне. Тому що люди, нам не треба нічого, бо буде вам Арка. А забудовник, так, я ж, ви скажіть, що вам треба, хочете майданчик, буде вам майданчик, хочете ще якісь, пишіть вимоги. Застройщик іде на переговори, готов помочь громаді, чим може. Так, да, він до них виходить, але і як, там така ситуація, все закрутилось за дитячий майданчик, що в'їхав забудовник своєю огорожею в дитячий майданчик і зніс качель. Після цього почало розкручування відбуватись, і що, зібрались люди, прийшла депутат міської ради Світлана Несенко, Стуля від рідного міста, і вона каже, давайте люди поговоримо. А люди, ну там підбурювач є, вони стають в позу, ні, нам нічого не треба, ну ідіть звідси, ну контакту немає. Хоча проблема в тому, що в домі 20 дітей, їм треба дитячий майданчик. Забудовник каже, буде вам дитячий майданчик, тільки ж час я його не збудую, бо йдуть ремонт, будівельні роботи. А потім огорожу приберемо, поставимо майданчик і все, що там ще хочете. А от воно нагнітається, розкручується, і на цьому фоні з'являються якісь переговорщики, які пропонують, та ми там щось домовимось. А взагалі я вважаю, що забудовник повинен спілкуватися безпосередньо з мешканцями дому, без посередників. А депутат, як ви вважаєте, має бути? Депутат має бути, прийшов, вона все, Світлана... Услышать громаду. Вона почула громаду, вона принесла їм всі дозвольні документи, каже, ось подивіться, ця забудова, вона з 2000, боюсь помилитися, 15-го року, ось документи вона показує, а якось люди... Не слышать. Ну, документи в відкритому доступі, ось вона їх показує, вони лежать. І крім журналістів, ніхто туди не підійшов і не глянув. От, ну це теж якось, ну це ж ваш дім. А, до речі, про тітушок. Я тільки хотів спросити, мені сказали, що там була якась да, групіровка. Там була групіровка. Стоїть забудовник, стоять жителі дому, стоїть міліція. Уже київський райвідділ, як він тепер називається, вибачте. Стоять. І стоїть чоловік 15 хлопців. От просто забудовник дивиться, чи це не жителі дому підігнали. Жителі дому дивляться, чи це не забудовник їх підігнав. А я, така вся сміла жінка, підійшла до них, кажу, хлопці, а ви звідки? Кажу, де ви живете? Вони по вулиці Кондратенка. А вулиця ж Кондратенка у нас, це київський вокзал. Це перша зупинка, яку вони побачили. Я кажу, а як мера звуть? Вони мені сказали нецензурне слово, але прізвище вони мені не назвали. Тобто вони внятно не змогли обозначити фамілію мера? Так, да, ну стоять діти, чого вони там стоять, що вони там роблять? Вони потім втікли, коли я їх почала фотографувати, повернулись спинами, потім потікали. А ми оце весь мітинг стояли і озиралися, а чи не вийдуть вони з-за іншого, з-за рогу ТРЦ Київ, та чи не розженуть нас. Ну, от хтось у місті є. От із одного боку протестуючих, із іншого боку, якісь невідомі люди у нас є, і є і діти, я розумію, є і серйозніші дядьки, і якось... Ну я вам скажу чесно, мені поступають дзвінки, мені почали дзвонити ще вчора, мені дзвонять, в м'якій формі угрожають, мені дзвонять, всякий бред несуть, але по голосам я слышу, що... Это, ну, подростки, это не взрослые люди звонят. И что самое интересное, последний звонок был, определился, слава богу, были с неопределенных номеров. Последний звонок был с городского номера 56-15-50. Может, кто-то знает? Может, кто-то знает. Я, честно говоря, попытался, но я... Теперь вам будут звонить из невызначенного номера. Мне, понимаете, если меня даже... Я уже проходил, и я уже готов к тому, что, судя по тому, что происходит в городе, судя по тому, что я свою позицию обозначаю однозначно, я готов к тому, что ко мне кто-то применит физическую силу. Я это осознаю, я это понимаю.
Я хочу и вас предупредить, кстати, что это возможно. Потому что, судя из того, что вы в четверг опубликовали, то же самое, самое страшное то, что мы с Татьяной обычные граждане Украины, которые... Мы говорим вслух то, что видим, и то, что понимаем, как мы понимаем. Хотя мы с Таней абсолютно разных мировоззрений. Да, вы же пометили, напевно, це. Но мы в первых рядах тех, кто может быть подвержен физическому насилию. Только за то, что мы думаем не так, как нужно кому-то. Только потому, что мы не живем по лозунгам. Ну, мы живем как граждане Украины. Да. И просто на фоне... невизначеності. У мене єдине питання, яке зараз крутиться в голові, чому мовчить влада. Оці всі заяви, їх ж, ну, їх дуже мало. Треба, щоб вийшли до людей, не злякались і міський голова, і перший заступник, і лідери фракції міської ради, і сказали, як вони бачать вирішення цього питання, бо вони просто відсиджуються і чекають, що ось людям набридне, вихідні закінчаться, всі розбіжаться. На 12 число призначено розгляд ситуації в партії «Солідарність». В області. В області, да. Так, 12 – це середа, вони тягнуть час, просто людям набридне і все. Ось таке найбільше сподівання. А ви як бачите, який вихід все-таки з цієї ситуації? Ну, хочуть позачергову сесію. Хай буде позачергова сесія. Вимоги людей треба виконувати. Я не вірю, що вони безглузні. Там чіткі дуже заяви. Люди ж не з потолка придумали прізвища своїх обідчиків. От хай ці обідчики вийдуть з заявою, вийдуть до людей, не злякаються і скажуть. От до мене отака-то претензія, я хочу сказати на своє виправдання, там, обґрунтувати щось. А відсиджування не годиться. Я чекаю, я моніторю заяви, хоча б офіційні, усіх людей, які мають повноваження вплинути на ситуацію. Як ви думаєте, завтрашній день, з чого почнеться? Понеділок? Ну, я думаю, що на роботу у міськвиконком прийде дуже мало людей. І я не вірю, що з'явиться наша влада. Вони... Ви не вірите в те, що влада з'явиться? Ні, я не вірю. А ваші журналісти будуть завтра? Та, звісно, будуть. Я знаю, що там колеги з інших видань, вони і ночують в міськвиконкомі, але я не знаю, наскільки це доцільно. Ну, вони не прийдуть. Може, прийдуть силовики та почнуть звільняти міськвиконком. Там по заявах, я ж впевнена, що вони то не присутні, але заяви якісь там написані, що заважає роботі міськвиконкому, незнайомі люди. Хорошого я не чекаю і вирішення я не знаю цієї ситуації. Яка по большому счету, ми з вами не депутати, не балотувалися для того, щоб знати ці речі, як вийти з цієї ситуації. Ми не знаємо цих тонкощів. Панове депутати, ви балотувалися, вас ніхто не уговарював, не заставляв, не упрашував. Вийдіть до людей. Якщо ви ізволили балотуватися, бути збраними людьми, візьміть на себе відповідальність. Отвечайте за це, виходіть і говорите щось людям. Ви мене извините, в горсовете на даний момент знаходяться взагалі абсолютно посторонні люди з інших городів. Але, ну, там є і наші депутати місцеві, я сподіваюся, що вони контролюють все-таки ситуацію і користуються авторитетом, але треба щось зробити в правовому полі. От був, звісно, безпреділ в середу, і от тепер воно отримує своє відлуння. Моє мнення за те, що відбувало в середу, перше, має відповідати кожен окремо той, хто завершив то чи інше насилля фізичне, наживі ранення, конкретно люди повинні бути вияснені і наказані показательно, всі повинні бачити. Вот это. Но... А так нас зараз годують заявами, що то затримали, то не затримали. Мене не інтересує. Ви можете затримувати, можете не затримувати. Это к органам. Но наказати ви просто обязаны. Это первое. Второе. Запропонуйте людям вийти з ситуації. Власть. І ви звольте відповідати за это. Все-таки все произошедшее есть определенная структура. Є определені люди, кожен несе відповідальність. Бо що це таке? Депутати міської ради бояться приходити на сесію. Вони бояться. При совєтській владі було поняття таке своєобразне. Ми вже перевалили за 700 секунд, але ви вже нас вибачте. Було таке
Ответственный работник – это человек, который отвечает за то или иное действие. Так вот, ответственный работник и все, кто причетный, будь ласка, выйдите и дайте відповідь людям. Не ждите, что они просто им набридны и они пойдут. От просто задовольніть їхні вимоги, або скажіть, чому ви не можете зробити те або інше. Але поговоріть з людьми, а не сидіть. Ну, от такі 700 секунд, к сожалению, вони у нас немного скомкані, тому що емоції, вони перекривають все. І нам стане, чесно говоря, об многих вещах приходиться все одно мовчати. Да. Потому что мы уже не знаем, как общество отреагирует на то или иное наше слово. Когда начинаешь говорить, люди перекручивают, находятся специалисты, специально это осознанно делается, перекручивается информация, перекручивается мысль, которую каждый из нас пытается донести, и в нужном цвете преподносят. Ну, к сожалению, вот так вот. Да, на жаль, я не чекаю хороших новин від тижня. Вибачте, що не розповіли вам щось цікаве. Інше, що було б варто уваги розповісти. Я надіюсь, що следующая неделя, буквально з понедельника, то бишь завтрашнього дня, покаже о том, що в Полтаві є власть, о том, що ми... Вона з'явиться на робочому місці, да, врешті-решті. О том, що ми налогоплательщики, недаром платимо налоги. Що народні обранці, за яких ми голосували, прийдуть і поговорять. Я не знаю, чи на округи вийдіть, поговоріть з людьми, якщо ви вам... А де ті люди, які за вас голосували? Чому вони за вами не приходять? От заручіться їхньою підтримкою і приходьте... Собирайте підписи, я не знаю, ну делайте щось, ребята. Потому що в місті на даний момент із міста Полтава намагаються зробити епіцентр якогось революційного движення. Мені б не хотілося так думати, насправді. Просто зробіть щось, щоб люди заспокоїлись, а вони заспокояться, коли покарають винних і дадуть гарантію, що безпреділу не буде. Такого, який відбувся. У нас Майдан не такий був у Полтаві. У нас обійшлось без кровопролиття. Там були окремі жертви. Але по Ножовщині в нас не було ніколи. Що це за 90-ті повертаються? Я не хочу таких новин бачити. Всім здоров'я, всім удачі, всім надіжди. Розуму. Розуму, толерантності, всього самого лучшого з завтрашнього дня. Я сподіваюся, все-таки ситуація, я не знаю як, але вона... будет разрешена. Я так не думаю, мы с вами тут будем сперечатися. Я буду сподіватися, что хотя бы что-то будет робитися для того, чтобы повернуть конфликт у правове поле. И заяв про то, что там не будет арки и не будет там каких-то мафий, цього недостатньо. Покарайте винних у людских жертвах и зробіть так, чтобы цього больше не было. Вот такие мои вимоги, хотя там не дуже. Всем удачи. І вам тримайтеся.